артефакти запрошують до Португалії. Аргументів на користь подорожі до цієї країни немало. Океан, старовинний і цікавий Лісабон, батьківщина портвейну і Мадейри, смачні морепродукти і дуже привітні люди. Навіть чимось схожі на українців. Головне – вивчити правильно вимовляти «дякую». Якщо ви чоловік, то слід казати «обрігадо», а якщо жінка – «обрігада». Наталя Жуковська повернулася з цієї дивовижної країни на краю світу. Будинки з червоною черепицею та вузенькі затишні вулиці. Алфама – найстаріший район Лісабона. Тисячу років тому тут уміщалося все місто. Вулички звивалися, будинки тулилися, люди тіснилися. Така ж Алфама і тепер. Землетрус старе місто залишив. Це ще такі арабські постройки. Так і кажуть, що на Алфамі сусідки із дому напротів кожного ранку, не виходячи з своєї кухні, можуть через вікно поцілуватися. Саме тут найдавніший собор Лісабона, зведений у 12 столітті. Зовні схожий на лицарський замок, всередині розкіш та пишнота. Ще один символ міста – торгівельна площа, розташована на місці Королівського палацу, зруйнованого землетрусом у 1755 році. Тут відбувалися повстання, зароджувалася революція. Після відновлення площа й отримала назву комерційної, адже сюди припливали торговці зі Сходу. Сьогодні тут державні установи, музеї, магазини і ресторани. А тут у нас Римський театр. Після землетрусу люди навіть не знали, земля сунулася, і людям відкрився Римський амфітеатр на 5 тисяч людей. Частина музею безкоштовна, тут досі тривають розкопки. Тут час від часу можна побачити людей, які щось вимітають. Допустимо, з лівої сторони, бачите, поставили щит, на якому якісь монети римські ще понаходили. Дістатися до найстарішого району можна на ще одному символі Лісабона – легендарному жовтому трамваї 28. Та зазвичай він ще переповнений туристами. Хороша альтернатива – тук-тук. Електромобіль може проїхати будь-яким заздалегідь спланованим маршрутом. Година екскурсії коштуватиме 60 євро. Це з усіх людей. Тук-тук вміщує до 6 пасажирів. Я дуже добре знаю історію свого міста, тому екскурсії зі мною проходять пізнавально. Обов'язково слід побувати на оглядових майданчиках міста. Їх тут безліч. Краєвиди, які відкриваються на Лісабон, просто причаровують. Ще одна гордість – статуя Ісуса Христа. Разом з п'єдесталом – 110 метрів. Це одна з найвищих споруд Португалії. У карту маршруту обов'язково варто внести мис Рока поблизу Лісабона. Це найзахідніша точка Євразії. Загалом Португалія – це майже 2000 кілометрів узбережжя. За 30 кілометрів від Лісабона – одне з найулюбленіших місць туристів – селище Кашкайш. Тут є все необхідне для незабутнього відпочинку. Неймовірна архітектура, мальовнича природа, Атлантичний океан та золотисті пляжі. А ще тут рай для шанувальників морепродуктів. Лише з тріски місцеві кухарі можуть приготувати понад 300 страв. Середній чек, аби поїсти на людину – 10 євро. Загалом ціни в країні значно нижчі європейських, тож тут можна зустріти чимало пенсіонерів. Як оце французьке подружжя. Вони вже 3 роки живуть біля океану, винаймаючи апартаменти. Дуже дорого орендувати житло. Щороку ціна лише зростає. Ми платимо 1200 доларів за місяць. Але харчування недороге. І це того варте. Ми тут добре почуваємося. І це не дивно, бо зелень, тихі гавані, пагорби та протяжні узбережжя – ідеальне місце для того, аби відпустити всі турботи та насолоджуватися плескотом Атлантичного океану, посидіти на краю світу і отримати задоволення від споглядання за фантастичним заходом сонця. В Португалії Наталя Жуковська та Микола Зуценко. Факти ICTV.